Доброго дня. Сьогодні вам хочу розповісти про систему. Називається Sidekick. Raven Sidekick. З чого вона складається, для чого вона потрібна і що це взагалі таке? Це система впрыску ЗЗР, рідких добрив. В мікронормах. Де вона встановлюється? Встановлюється вона на самохідних оприскувачах, ну і аплікаторах для внесення добрив. Ну, в багатьох сферах сільського господарства, в принципі, можна її застосовувати. Як вона працює на оприскувач? На оприскувач встановлюється до 5 баків, ось таких, бак на 90 літрів. В нього заливається в цей бак ЗЗР чи якісь інші хімікати в чистому вигляді, не змішані. Ось бак, конструкція бака зроблена таким чином, що йде конус униз і завжди буде повністю. Вся хімія в нас використовується ось так, де у баку конус. Тобто до останньої каплі буде використано. Як я сказав, таких баків може бути 5 штук. На оприскувачі в центральному баку, в оприскувачі у нас чиста вода залишається завжди. Сюди ми засіб захисту рослин заливаємо. Чи щось інше, чи гербіцид і так далі. На комп'ютері ми виставляємо норму, в якій пропорції повинно змішуватися ЗЗР. Тобто там чи літра на гектар, чи 500 грам, чи 400 грам, чи 100 грам на гектар і тому подібні речі. І відповідно комп'ютер це все змішує з чистою водою. Змішується в такому ось змішувачі з нержавійки, ну вони різних типів є, в даному випадку це з нержавійки. Зараз на світло вийдемо, щоб було краще видно там. Зараз камера сфокусується. Так молодой був, не підказали. Не видно, там стоять крила, які поток розділяють і змішують. Ось через цей отвір відбувається вприск. Ну, відповідно, якщо 4 продукти, то там 4 змішувача можна бути і так далі. Всім цим ділом може працювати він як із по ісобасу, так і по кану. По ісобасу є обмежена кількість на баків. Якщо це John Deere, наприклад, монітор 2630, то це до 4 баків. Яка перевага взагалі? Перевага в тому, що ми завжди в нас у бакові оприскувача чиста вода. Ми завжди можемо переїжджаючи з поля на поле міняти, грубо кажучи, бакову суміш, да? Тобто норми ЗЗРів змінювати. Причому ну, нічого не втрачаючи, нам не треба там вибризкувати повністю і так далі. Якщо ми не використали гербіцид чи ЗЗР, ми завжди його можемо злити повністю, він буде ну, якби концентрований, робочий. І коли треба, ми його знову зможемо використати. Ну і чіткі норми, які там йдуть змішування йде. Тобто ми задаємо, скільки води повинно бути, скільки гербіциду. Так само ми можемо зразу декілька ЗЗРів використовувати, змішувати одночасно. Тобто, як я говорив, 5 штук. Зараз ставимо відео, як це все працює наочно. Ну і
Ось в майбутньому ми будемо його встановлювати і знімемо обов'язково відео, як це буде працювати вживу, так скажем. Тобто, дуже цікава система. Підписуйтесь на наш канал, ми обов'язково випустимо продовження. Уже в роботі, як ця система буде працювати. Буде цікаво.